Весняна ініціатива у Коломиї провели спільний тренінг для представників рад із питань внутрішньопереміщених осіб із Коломийського району. Ініціювали захід представники ради ВПО при Коломийській районній адміністрації у співпраці із громадським об'єднанням «Трикутник». Говорили про проблеми та насамперед можливості для вимушено переміщених на Коломийщину осіб. Ольга Євченко мешкала з сім'єю на лівобережжі Херсонщини. У її дім у перші дні повномасштабної російської агресії прийшла окупація. До червня пані Ольга із сім'єю залишалась в окупованому місті, та все ж вдалося виїхати. Знайшли прихисток на Прикарпатті, у Городенці Коломийського району. Тут Ольга Євченко активно розпочала допомагати таким, як вона, переміщеним через війну особам. Я пішла до міської ради, там при міській раді є відділ співробітництва міжнародної організації, де допомагали внутрішньо переміщеним особам. На той час це і гуманітарна допомога, і написання проєктів. На Херсонщині Ольга Євченко працювала адміністраторкою ЦНАПу. Тому підтримка людей – її покликання, каже пані Ольга. Зараз вона у складі Ради з питань внутрішньо переміщених осіб у Городенківській громаді. Сьогодні бере участь у заході «Весняна ініціатива», який зібрав представників Рад з питань ВПО із усього Коломийського району. Така зустріч важлива як для місцевих, так і переміщених осіб, вважає Ольга Євченко. Щоб ми між собою комунікували, тому що у нас спільна мета – це перемога. Всім важко, не тільки нам просто трошки дужче важче, бо ми в новому суспільстві. Такий тренінг – ініціатива Ради з питань ВПО при Коломийській районній військовій адміністрації. Очільник ради Андрій Ляшко ділиться. На території району є 5 таких рад – у Коломиї, Городенці, Заболотові, Коршеві та при Коломийській райдержадміністрації. Ініціатива такого заходу для координації наших спільних сил, для навчання іншого досвіду інших територіальних громад, а також для особистого знайомства учасників, тому що багато учасників і голів не знають один одного, і для координації спільних сил це такий тренінг. Долучились до проведення тренінгу і громадські активісти. Соломія Зінець-Мацишин з перших днів повномасштабного вторгнення Росії допомагає переміщеним особам на Коломийщині. І як очільниця об'єднання «Трикутників» в межах соціальної ініціативи «Вулик з містів», а тепер ще й як заступниця голови Ради з питань ВПО при Коломийській райдержадміністрації. Говорити про інструменти, які доступні радам ВПО, членам рад, це адвокація, взагалі який є вплив, на що може опиратися рада ВПО, які є документи, і щоб покращити знання, а також важливо розуміти, хто є членами рад, які є сильні сторони наші, кожного з нас, тому що кожен прийшов зі своїм бекграундом, і на це варто опиратися також, щоб далі складати ініціативи, такі ми починаємо навесні їх, щоб можна було досягати якихось результатів, де порушені права внутрішньопереміщених осіб або потрібно лобіювати якісь інтереси. До слова, серед представників рад ВПО не лише переміщені особи. У їхньому складі є й місцеві активісти та представники різноманітних державних структур, які плідно працюють з переміщеними на Коломийщину особами. Ольга Гериджук, Сергій Угрин, події НТК.